Доброго дня, козаки і козочки! З вами Моїсей Катерошко, і ми знову в моїй корчмі з чудовою назвою «Наші печінки». А це означає, що ви знову дивитеся гаряче політичне ток-шоу «Усіх на дебати». Дякую. І сьогодні в наших печінках сидять прекрасні, вибачте, політики. Володимир Михайлович Литвонь. Усім доброго дня. Знаєте, люди, я змінився, я тепер ще кращий, ще біліший і пухнастіший. Отже, країні потрібен не Литвонь, не так, країні не потрібен Литвонь. Не країні потрібен Литвонь. Тьфу, я запутався. Да, Литвонь дійсно таки змінився, а його сьогоднішнім опонентом буде Петро Миколаїв. Комненко. Под седой равниной плеши ветер мысли собирает и собрал одну лишь мыслю. Комненко – это лидер. Шановні опоненти, складається враження, що ви дійсно трошки сильно змінилися напередодні виборів. І це дуже добре, бо тема сьогоднішніх дебатів – образ сучасного лідера нації. Ви хочете правду? Дивіться на мене! Країні потрібен Литвонь, а з образ сучасного, мудрого і скромного лідера нації. Ха, тоже мені лідер. Вот мой образ, закаленный в вихрях яростных атак. Не закаленный, а закаленный. Причому закаленный с головы до них за 70 років. Вы ж коммунисты практично все вымерли. Чей же ты лидер, а? Мы не вымерли. Я лично занят процессом зарождения новой коммунистической молодежи. Один ребенок у меня уже родился, а в ближайших планах родить сына, которого я назову Карл, и дочь, которую назову Фридрих, в честь Надежды Константиновны Крупской. И жить они будут в новой квартире, то есть країні. В країні, який потрібен Литвонь. Як ми бачимо, образ сучасного політика міняється просто на очах. Особливо напередодні виборів. Але чи повинен лідер нації бути сильним, вей? Лідер нації должен бути сильним, таким як я. Ведь я могу отжаться 100 мільйонів раз, потому что лично активно работаю над зарождением новой коммунистической молодежи. А я сильніший. Я можу присісти 300 разів за секунду, бо щодня саме стільки разів піднімаю, аби закликати 450 дебілів до порядку. Якщо ми з вами будемо порівнювати силу лідера в присіданні та віджиманні, то консенсусу ніколи не дійдемо. Тому силою будемо міритися в наступній частині шоу «Усіх на дебати, бей». Сила політика повинна виражатися не в його вмінні присідати чи віджиматися, а в його інтелектуальних здібностях. Тому зараз, шановні опоненти, ми перевіримо вашу силу в армреслінгу. А на чому будемо боротися? На пальцях? Це ж тобі не в парламенті, щоб на пальцях боротися. Звичайно, на язиках. Ми ж політики. Так, займіть стартове положення і візьміться за руки. Да у мене після цього сраження стрептодермія по кожі пойде. А у мене краснуха. Готові? Поїхали! Ага, паскуда, тебе ніколи не побідить комуніста, тому що комуністи – це тяжелая промисленность! Комуністи – це не важка промисловість, а важка рука на розливі! Комуністи – це красні пылающие серця! Комуністи – це червоні палаючі очі після важкої руки на розливі! Я ж то знаю! Комуністи – це мир, труд, май! Комуністи – це жир, бруд, дай! Главные лозунги комунистов – даешь и вперед! А, то це комуністки стоять на кільцевій дорозі! Ой! Ой! Як ми бачимо, кожному сьогоднішньому опоненту дуже хочеться стати президентом, але поки що вдалося стати тільки раком. Отже, нагадую, що сьогодні у моїй корчмі в наших печінках сидять геніальні, вибачте, політики Володимир Михайлович Литвонь і Петро Миколаївич Комненко. Тепер вітчизняні політики явно не підуть один за одним. Ну, принаймні, на короткій дистанції. Шановні опоненти, скажіть, будь ласка, а чиї образи взагалі використовують українські політики? Ну, Пацанюк, наприклад, зібрав свій політичний образ з усіх героїв книги про Вінні-Пуха. Полоски он взял от тигри. Окуляри від кролика. Скромність от Вінні-Пуха. А ставлення до людей від П'ятачка. Морозм ліпив образ по произведенням «Блеск і нищета» Куртизана.
сніданок, щоденник червоної туфельки, записки гейши і поведінка Мойші. Політтехнологи Мнущенка пічкають його мультфільмом про пчолку Майю. А Чернококсовецького коміксами за мотивами мультфільма «Таємниця третьої планети». Отже, сьогодні ми дізналися про страшні таємниці інших політиків. І нашим сьогоднішнім опонентам, а саме Володимиру Литвоню і Петру Комуненку, таки вдалося усіх надебати. З вами був Моїсей Котрошко. До нової зустрічі у нашому суперполітичному ток-шоу «Усіх на дебаті». Комуністи народжують дітей, щоб їх хоч хтось любив. Ой, думаєш, тебе хто-то любить? О, а до мене придивіться, бачиш?